На базі Надвірнянського ліцею номер 1 імені В'ячеслава Чорновола відбувся чемпіонат Івано-Франківської області з армреслінгу. Розповів про змагання та кількість учасників начальник відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради Василь Шовгенюк. Знову приймаємо обласні змагання чемпіонату області з армреслінгу, в якому в цьому чемпіонаті будуть відбиратись кращі спортсмени на чемпіонат України. Тому цей захід є важливим і раді, що він проводиться іменно в нас, так як Надвірна славиться вже багатьма видами спорту, так само і вже традиційно армреслінгом. Тобто проводили ми вже, це не перші змагання у нас в громаді з армреслінгу, і думаю, будемо проводити і надалі, і підтримувати такий вид спорту. Всі учасники з Івано-Франківської області, з різних громад, з різних регіонів, учасників є біля 50 на даний момент зареєструвалося. Про ризики та нюанси такого спорту розповів учасник і водночас заступник голови клубу «Армфайт» Ігор Ковалюк. Пояснює за свою підготовку до змагань, а також про фактори, які можуть впливати на перемогу. І в ролі учасника я готуюся задовго до самих змагань, десь приблизно за півроку до самих змагань. Я організовую свої тренування таким чином, щоб я міг безпечно боротися в запланованих правилах цих змагань, щоб не травмуватися, перш за все, і перемогти. Ризики в цьому спорті є доволі великі. Вони передбачені тим, що якщо не знати, як правильно це робити, можна легко травмуватися. Яким чином? Цей спорт пов'язаний тільки з силою, це пов'язано ще з технікою виконання. Таким чином, що рука є не в природньому положенні на столах. І коли відбувається тиск вліво-вправо, це не є природньо обумовлений рух кистей, ліктя і так далі. Тому, щоб знати, як грамотно тут боротися, тут треба навчитися, що техніки, що навчатися, як правильно направляти силу, як положення тіла ставити, положення ліктя, кисті, пальців, тобто все. І всі ці аспекти треба тримати в голові в один момент, коли ти борешся. Тому що, якщо ти, умовно кажучи, руку відпустиш туди і тіло лишиш назад, є високий, на місці, є високий ризик травмуватися. Тому ми не допускаємо учасників, які не знають, як боротися, не знають правил поведінки, не знають, як правильно програти, тому що є випадки, коли спортсмен бореться до останнього, і він тіло лишає і травмує себе. Тому ми для запобігання травматизації учасників, ми попередньо зараз перед змаганнями проголосимо ще раз правила і як треба поводитись. Відповідно, поважно до свого суперника і за канонами спортивної поведінки. До учасників звернувся міський голова Зійновий Андрійович, подякував присутнім за жагу до спорту та висловив готовність підтримати такого роду спорт, як армреслінг. Щиро вітаємо на чергових відбіркових змаганнях чемпіонату Івано-Франківської області з такого прекрасного силового виду спорту, як армреслінг. За невеликий відрізок часу в нашій громаді, дякуючи ініціативним, дякуючи відданим, дякуючи молодим хлопцям, які люблять такий вид спорту, як армреслінг, сьогодні створена належна база. А саме головне, велика кількість бажаючих, які виявляють бажання займатися армреслінгом. Хочу подякувати обласній федерації за те, що ви даєте можливість нам тут показувати і визначати найкращих, найдостойніших. Тому вкотре запевняю, все будемо робити для підтримки армреслінгу на Надвірнянській територіальній громаді. Будемо шукати приміщення. Також стараємося з бюджету підкріплювати фінансово ресурсом, але саме основне, ми маємо також пам'ятати, завдячуючи кому ми сьогодні маємо можливість тут перебувати в умовному захисті. До слова було запрошено голову обласної федерації армреслінгу Дмитра Процєва. Той у свою чергу висловив подяку міському голові, начальнику відділу молоді та спорту і директору ліцею номер 1 за допомогу в організації змагань. Насамперед хочу подякувати, хто допоміг організувати ці змагання. Це конкретно голову міської адміністрації, також управління молоді та спорту, а також директора ліцею номер 1. Завдяки таким людям ми можемо розвивати цей вид спорту, тому що якби на державному рівні цей вид спорту не дуже фінансується, можна казати, абсолютно не фінансується. Так що дякую вам за таку змогу провести змагання в вашому регіоні. Хочу сказати, що серед нас є багато хлопців, які приймали участь у бойових діях і також сьогодні будуть боротися, але вже за столом. Всім дякую. Ці змагання – це є відбірковий турнір на чемпіонат України. Відповідно, чемпіонат України – це є відбірковий турнір на чемпіонат Європи та світу. Всім бажаю удачі. Слава Україні! За результатами змагань
переможці на ліву руку. Перше місце – Грещук Володимир Миколичин, друге місце – Макар Андрій Івано-Франківськ, третє місце – Сенич Іван Івано-Франківськ. На праву руку ж – перше місце – Бажанов Леонід Долина, друге місце – Павлюк Назар Яремче, третє місце – Передарко Дмитро Івано-Франківськ. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Молодці! Дякую!